Ольга Миколаївна, реформа нотаріату, якої так чекає суспільство, на якому вона етапі? Які виникають труднощі при її реалізації? Зараз ми знаходимося на етапі розробки законопроекту, який заплановано внести урядом в цьому місяці, в лютому місяці 2020 року. Після того, як цей законопроект буде прийнято, ми плануємо впровадити цю реформу в повному обсязі протягом 3 років. Тобто норми цього закону будуть відстрочені на якісь певні періоди, оскільки реформа масштабна, потребує обов'язково детальної підготовки. Ми маємо зробити багато дієвих кроків для того, щоб підготуватися, щоб не було таких наслідків, коли ми приймаємо норму, а потім розуміємо, що ми до неї не готові. Нотаріат насправді відіграє дуже велику роль в суспільстві. Так, нотаріус – це людина, яка юрист, який найближче до людей. А так, відповідно, ми маємо перекрити всі ті проблеми в нотаріаті, які протягом багатьох років накоплювалися в нас в державі. Справа в тому, що основною проблемою на сьогодні в нотаріаті є, перш за все, дефіцит наявності нотаріусів в певних регіонах. А насправді він не такий масштабний, як може здатися на перший погляд. В межах 150 осіб нам не вистачає в певних економічно невигідних регіонах. І зараз це питання номер один, щоб реформа забезпечила наявність таких спеціалістів абсолютно в усіх куточках України. Звичайно, це ліквідація державного нотаріату, це насправді така складна тема, і 20 років Україна йшла до єдиного нотаріату, але, на жаль, так і не вдалося втілити цю реформу в життя, тому що насправді вона є абсолютно непопулярною. Так, і якщо говорити про політичні бонуси і про політичний популізм, то впроваджувати таку реформу не зовсім добре, але ми думаємо про позитивні наслідки для людей, а не про політичні бонуси. Тобто пропозиції нотаріальної палати щодо запровадження єдиного приватного нотаріату, вони є життєздатними? Вони життєздатні, і тут питання не просто в приватному нотаріаті. Так, не буде ні державного, ні приватного нотаріату, буде просто нотаріат. Всі європейські країни мають виключно нотаріуса, так, і вони не діляться на категорії державних і приватних. І в даному випадку, перш за все, завжди держава думала про соціально незахищені верстви населення, і здавалося, що державні нотаріальні контори, вони перекривають саме соціальний фактор. Але на сьогодні це не зовсім насправді так. По-перше, державні контори, вони на сьогоднішній день, і послуги, які надають державні нотаріуси, часто не менше вартують, ніж послуги приватних нотаріусів. По-друге, ми розуміємо, що має бути певний рівень цієї якості цієї послуги, так і державні контори сьогодні, на жаль, знаходяться в такому стані, що надати комфортні послуги громадян немає можливості, так, і відповідно ми маємо переходити на європейську систему в частині того, що нотаріуси будуть надавати послуги як соціально незахищеним верствам населення, за певними оптимальними обґрунтованими ставками, які будуть встановлюватися, так і вчиняти дії для бізнесу. Будь ласка, проясніть позицію щодо розширення повноважень нотаріусів. Ми сьогодні бачимо, що насправді нотаріат має найбільш широку мережу нотаріальних офісів, які знаходяться майже на всій території України. На сьогоднішній день, за останніми статистичними даними, ми маємо 6700 нотаріусів в Україні, з яких 1000 державних і 5700 приватних. Це дуже велика розгалужена мережа. А жодні, навіть самі великі банки і державні банки, не мають таку кількість офісів. Нотаріус – це людина, яка має юрист, яка має 6 років стажу юридичного, перш ніж отримати свідоцтво про право на зайняття нотаріальною діяльністю. Тобто це юридично грамотна, фахова людина, яка може виконувати багато функцій, яких потребують громадяни. І на сьогодні ми розглядаємо розширення повноважень нотаріусів в частині, наприклад, реєстрації шлюбів. А так, ви, можливо, чули вже цю новину, про неї говорив міністр Малюська. Коли нас запитують, з якою метою відбудеться розширення цих повноважень, так, ми відповідаємо, що насправді, чим більше осіб мають право вчиняти ті чи інші дії, тим більше можливостей ми надаємо громадянам, тим більше вибору
до кого звернутися за тією чи іншою послугою. Які зміни відбуваються у питаннях державної реєстрації і протидії рейдерству? Змін насправді дуже багато, і ми розпочали свою діяльність в Міністерстві юстиції саме з цього напрямку, оскільки він є пріоритетним не тільки для Мін'юсту сьогодні, а й для уряду, і для всієї держави. Це пов'язано, перш за все, із тим, що державна реєстрація права власності на нерухоме майно і бізнес – це пріоритет для залучення інвестицій в державу. Захищене право власності – це розвиток економіки, так, розвиток економіки – це успішна держава. Тому сьогодні всі сили Департамент нотаріату та державної реєстрації спрямовують перш за все на боротьбу з рейдерством. Перший пакет законодавчих змін у нас набув чинності 2 листопада 2019 року. Він був дійсно дієвим і ефективним. Це ми бачимо сьогодні в динаміці кількості оскаржуваних реєстраційних дій. Я можу навести конкретні цифри. Так, якщо, наприклад, за жовтень місяць у нас було оскаржено 382 дії, то за листопад близько 190, за грудень 99. Тобто ми бачимо динаміку спада кількості оскаржуваних реєстраційних дій, і це говорить про те, що ми йдемо правильним шляхом. 2 листопада Міністерство юстиції своєю ініціативою через внесення законопроекту в парламент і його прийняття позбавило повноважень акредитованих суб'єктів комунальних підприємств, які мали право здійснювати реєстраційні дії, і які, за нашими статистичними даними, здійснювали переважну більшість рейдерських захоплень, незаконних реєстраційних дій в державних реєстрах. І це, звичайно, дало свій ефект. Був певний супротив, так, в тому числі з боку недобросовісних реєстраторів, в частині того, що вони намагалися перейти з таких комунальних підприємств, працювати в сільські ради, в органи місцевого самоврядування, для того, щоб не допустити так званої міграції недобросовісних реєстраторів до органів місцевого самоврядування, які, на жаль, сьогодні не спроможні контролювати осіб, яких вони приймають на роботу. Це такий теж певний конфлікт в цьому виникає в державі, так, оскільки ми розуміємо, що ми маємо надати можливість громадам мати державного реєстратора, який надає адміністративні послуги мешканцям територіальних громад, але разом з тим ми роз'яснюємо, що орган місцевого самоврядування має усвідомлювати наслідки, які можуть бути здійснені державним реєстратором, який працює безпосередньо в громаді. Для того, щоб такі реєстратори не змогли мігрувати в сільські ради, нами негайно було запроваджено підвищення кваліфікаційних вимог до таких державних реєстраторів. Це сьогодні наявність вищої юридичної освіти та 3 років стажу юридичного. І ми запровадили обов'язкову спеціальну перевірку діяльності державних реєстраторів, державних реєстрів до того, як вони подають заявку на Міністерство юстиції на отримання права доступу до реєстрів. Так, відповідно, зараз нам орган місцевого самоврядування направляє заявку, яку ми розглядаємо. Ми перевіряємо одразу трудову книжку державного реєстратора, його паспортні дані і, відповідно, перевіряємо його діяльність в державних реєстрах. Тобто всі реєстратори, які грубо порушували закон, брали участь в тих чи інших рейдерських захопленнях, доступу до реєстрів більше не отримають. Назвіть, будь ласка, яскраві приклади реалізації антирейдерських заходів і, навпаки, їхнього пробуксовування з тих чи інших причин? Яскравими прикладами я можу, мабуть, назвати, перш за все, створення Офісу протидії рейдерству, який ми відкрили в грудні 2019 року. А протягом 2 місяців ми зробили цей заклад, який знаходиться тут у нас в Міністерстві юстиції, який створений, перш за все, для оперативного захисту прав та інтересів бізнесу та громадян в частині саме державної реєстрації. А так, перш за все, до цього офісу ви можете зайти без будь-яких турнікетів, без будь-яких перешкод, без будь-яких перепусток. Абсолютно кожен громадянин спокійно може зайти в приміщення, подати скаргу, отримати консультацію, а почути відповідь на своє запитання. Засідання колишньої комісії з розгляду скарг, я думаю, ви про неї чули, так, багато було так тяжких наслідків, які ми знаємо і знає вся держава. Зараз ми зробили повне перезавантаження цього органу. Ми прийняли абсолютно всі внутрішні нормативні акти, як Міністерства юстиції, так і Кабінету міністрів, які стосуються розгляду скарг в сфері державної реєстрації. У нас зараз цей орган називається колегія
з розгляду скарг, змінилися строки розгляду. Зараз скарги, в яких містяться очевидні грубі порушення державного реєстратора, розглядається Міністерством юстиції протягом 24 годин. Ми вже маємо такі показові кейси, які ми розглянули в цьому році, після того, як набула чинності нова постанова Кабінету міністрів, це 9 січня відбулося цього року. Декілька кейсів таких ми розглянули. І насправді це є найсильнішим, найміцнішим бар'єром від рейдерів, тому що, я думаю, ви погодитеся зі мною, що найстрашнішим ворогом є для нас замовник рейдерства. Не державний реєстратор, який виконує такі дії, так, а замовник. Для того, щоб замовник рейдерства не замовляв таких дій, він має розуміти, що протягом 24 годин його замовна дія перестане існувати. І це є нашим основним завданням. 28 січня, якщо я не помиляюся, в нас був цікавий кейс саме цього року, 2020-го. Open Data Bot опублікувала інформацію, новину, що один із їх підписників дізнався про рейдерське захоплення свого підприємства саме через цей ресурс Open Data Bot. Ми призначили негайно до розгляду цю скаргу, так, вона містила очевидні грубі порушення. Дуже швидко, оперативно ми спрацювали, при тому, що рейдери з того боку працювали з заплутуванням реєстраційних дій для того, щоб не дати можливості оперативному Міністерству юстиції спрацювати. Але разом з тим нам вдалося вчасно, терміново розкрутити цю справу, повернути підприємство законному власнику. Причому схема, яка була використана рейдерами, вона є абсолютно новою. Я не буду її озвучувати для того, щоб не вчити, як потрібно захоплювати підприємство, але я можу сказати, що стосовно цієї схеми ми вже працюємо на усунення наслідків. Наступний пакет законодавчих змін буде перекривати в тому числі оцю маленьку шпарину, яку зараз рейдери знайшли для того, щоб захоплювати підприємство. Це було абсолютно одіозне відверте захоплення через підробні документи. Допоміг вирішити нам позитивно цей кейс, в тому числі нотаріус, який приїхав в засідання колегії і надав детальну інформацію, підтверджуючи документи того, що такі дії ним не вчинялися. Це дало можливість оперативно отримати підтвердження ефективності документів і оперативно повернути власнику це підприємство. Ми також анонсували цю новину, і ми вам дякуємо, що сьогодні ви задаєте ці запитання, тому що, перш за все, замовники рейдерства мають розуміти, що епоха рейдерства скінчилась. Не замовляйте і не витрачайте кошти дарма. Користуючись нагодою, я надам роз'яснення нашим громадянам і представникам бізнесу, що такі скарги за 24 години ми можемо розглядати виключно на очевидні грубі порушення. Коли скарга має ускладнені деталі, які потребують детального вивчення, наші НПА передбачають, що ми їх розглядаємо в межах строку, передбаченого законом, це 30 днів плюс 15, якщо нам потрібно більше часу на додаткове вивчення. Тобто я називаю в межах 45 днів. Найбільше пробуксовування, яке є сьогодні в нас в Міністерстві юстиції, це, на жаль, дефіцит кадрів і дефіцит ресурсу, який би дозволив цей масштаб скарг, який сьогодні надходить до Мін'юсту, зі сподіванням громадян та бізнесу, що по старим кейсам, які відбулися в 2018, 2017 і 2016 роках, ми зможемо розглянути. Оскільки ми зараз показуємо гідні результати, у людей з'являється сподівання і надія на допомогу, і відповідно ми завалені масою матеріалів, і багато є таких скарг, які ми наразі не можемо позитивно вирішити на користь людей. Це перш за все строки, так, коли 60 днів для подачі скарги пропущено. Ми дуже просимо і юристів, і громадян не завалювати нас скаргами просто так, для того, щоб ми могли максимум нашого ресурсу використати на надієві кроки, на розгляд тих скарг, в яких Міністерство юстиції дійсно може допомогти законним власникам повернути підприємство чи нерухомість. У нас сьогодні в управлінні з розгляду скарг працює 39 людей, загалом разом із керівниками. На розгляді в колегії знаходяться 1000 кейсів. Слухати за тиждень ми можемо 50-100
це більш-менш якісно. Минулому році, в грудні місяці, у нас були тижні, коли ми слухали 140. Це надлюдське навантаження для людей. Але проблема не тільки слухати, тобто не тільки розібрати скаргу, а проблема ще й відписати вчасно. І, звичайно, ці пробуксовки, коли ми вчасно не встигаємо виготовити документи, оскільки вони є юридично складними, і над ними мають працювати дефіцитні спеціалісти в сфері державної реєстрації, можуть мати негативні наслідки, в тому числі для особи, яка звертається до нас за захистом прав. Але ми робимо все можливе, щоб ці ресурси наростити. Зараз ми клопочемо про внесення змін до штатного розкладу для того, щоб доповнити ще мінімум 15 спеціалістів до нашого департаменту. Так, у нас наразі з цього тижня почали працювати професійні експерти у кількості 12 осіб, яких надали нам міжнародні донори, які допомагають працювати саме з юридичною складовою висновків, які є підставою для винесення наказу про скасування реєстраційної дії. Тому ми сподіваємося, що протягом ще якогось періоду, це буде десь близько декількох місяців, ми остаточно налагодимо роботу так, щоб документи, які складає Міністерство юстиції, виходили від нас вчасно. Прокоментуйте, будь ласка, офіційну позицію Міністерства і антирейдерської колегії щодо найбільш резонансних справ останніх місяців, і, зокрема, у справі «Київметробуду». Насправді, я розпочну, мабуть, відповідь на це питання з того, що взагалі таких відвертих, грубих рейдерських кейсів з моменту набуття чинності закону, про який я казала, у нас було всього 7. Тобто за 3 місяці 7 випадків в масштабах України, зважаючи на той хаос і безлад, в якому знаходиться взагалі державна реєстрація в Україні, це насправді дуже і дуже мало. «Київметробуд» – це один із таких дійсно яскравих кейсів, так, оскільки ми розуміємо, що багато громадян спостерігали за тим, як це відбувається. Прокоментувати я можу основне. Ми не відносимося до судової системи. Ми розглядаємо скарги в адміністративному порядку. Тобто для нас основним є відомості державних реєстрів. По кейсу з «Київметробудом» були очевидні грубі порушення державного реєстратора, як в першому випадку, оскільки цих дій було декілька. Перша дія була перед Новим роком, а так після того, як Мін'юст закрив останнє засідання колегії, відбулася незаконна реєстраційна дія. Тобто ми можемо говорити про те, що, можливо, так відбулося саме через те, що сподівалися певні особи на те, що Міністерство юстиції не зможе через канікули, так не зможе розглянути вчасно цю скаргу. Але ми вийшли на роботу в суботу, так і захистили права законного власника, тобто розглянули. Спрацювало правило 24 годин. Так, тут спрацювало правило 24 годин. Другий раз ми розглядали це вже в січні місяці. Обидві реєстраційні дії містили грубі порушення державного реєстратора, відповідно, у Міністерства юстиції були всі законні підстави скасувати цю реєстраційну дію. Жодного політичного забарвлення цей кейс не мав і не має. Перед нами відкритий монітор на засіданні колегії, так, ми працюємо безпосередньо з відомостями державних реєстрів. Є очевидні порушення, є скасування. Немає очевидних порушень, немає скасування.